Привіт всім! Давайте подивимось, що у нас є на офіційному сайті Укрпошти. Бачимо тут ця хайпова марка і які у них, бачимо, новинки. Є аркуші і така ціна 263 гривні, конверти, інші марки, які є, футболки, навіть отака от офіційна версія світшоти, футболки з маркою. Ну і ціна доволі така нормальна, хоча мені здається, я бачив і дешевші варіанти. Наприклад, у Львові там самі люди друкують, по 250 гривень їх продають. Давайте спробуємо оновити сторінку і подивитися, як зараз реагує сторінка. На жаль, вона ось так реагує. Багата кількість людей хоче купити собі марку або світшот, і ми бачимо, що просто зараз не працює сайт. Вони вибачаються, значить 5 тисяч замовлень, 30 тисяч марок. Хтось, получається, зміг таки замовити, але після цього сайт перестав просто працювати. Ну, на жаль, така є у нас ситуація, що сайти не хочуть робити. О, можемо перейти на головну сторінку сайту. І от бачимо, що тут ніякої корисної інформації поки що я не бачу для колекціонерів, якась просто з поштою. Так, а тут така от у нас заглушка є. Ну що, друзі, чекаємо, коли з'являться нові марки, я вам напишу у спільноті, коли це відбудеться. Дякую.